На міжнародному пункті пропуску Тиса, що межує з Угорщиною, черг, до яких уже звикли подорожувальники, не спостерігається. По декілька автомобілів кожній відкритій смузі, які ретельно перевіряє прикордонна та митна служба. Все відбувається згідно з чинним законодавством та міжнародними нормами, які наразі дають можливість перетнути кордон тільки тим, в кого на руках закордонний паспорт, а в ньому вклеєна відповідна віза. Пропускна спроможність пункту пропуску, наприклад, приблизно 1000 транспортних засобів. Більшість випадків угорська сторона не може приймати таку кількість громадян, як ми оформляємо. В них оформлення проходить намного, займає більше часу. Однак менш ніж за місяць тут можуть з'явитися десятки автомобілів. Адже безвізовий режим відкриває для українців можливість поїздки тільки з біометричним паспортом. Для закарпатських пунктів пропуску це виклик. Адже потрібно впоратись із охочими перетнути кордон якнайшвидше. Для цього в Чопському прикордонному загоні вже розпочалась підготовча робота. Ми готувалися до літнього туристичного сезону. Він, бачите, співпадає з отриманням Україною безвізового режиму поїздок з Європейським Союзом. Ми очікуємо значне накопичення подорожуючих, збільшення транспортного потоку. Ми готували як і робочі місця, як і персонал. Зараз проводиться активна робота щодо укомплектування нашого підрозділу додатковим персоналом. Також, значить, всі робочі місця переобладнано для того, щоб здійснювати прикордонний контроль, а саме біометричні документи, щитувати ці всі необхідні інформацію. Пришвидшити оформлення громадян, які бажають виїхати за кордон, може і ось цей спеціальний мобільний комплекс автоматизації прикордонного контролю. Він може бути розгорнутий в будь-якому пункті пропуску. Технічно комплекс забезпечений всім необхідним для перевірки документів, а також інтернет-зв'язком. За добу такий мобільний пункт може оформити до 1000 осіб. Позаду робочі місця інспекторів прикордонної служби, які безпосередньо здійснюють прикордонний контроль. Людина подає паспортний документ інспектору, він його перевіряє, також за допомогою приладів зчитує біометричні дані і здійснюється перевірка по всім базам даних, доручення правоохоронних органів по базам Інтерпола. На жаль, таких мобільних пунктів на Закарпатті тільки два. По одному – в Чопському та Мукачівському прикордонних загонах. Однак при потребі вони будуть задіяні для зменшення черг на кордоні. Чи допоможе це подорожувальникам швидше перетнути кордон, дізнаємось вже з 11 червня.